Ви бачили якогось хлиста тільки що? Це не хлист, ти щось пливає. Ти ж не вилізеш з води, надіюсь? Чи вилізе? Ні, воно вилізе з води! Не трогай мене! Мені здається, якщо він не побачить, то трішки інший. Ти мене ударить! Я був звичайним офісним працівником. Працював менеджером у великій компанії, яка виготовляла пластикові стаканчики. Так, ті самі, без яких неможливо уявити жодну американську вечірку. Заробітна плата була на висоті. Чого ще бажає людина? Але ця рутина – одні й ті ж дії кожного ранку, дня і вечора. 2 вихідних в тиждень та 14 днів на рік відпустки. Це з'їдало мене зсередини, до одного моменту. Я дуже любив комп'ютерні ігри, але вони, як на мене, дуже сильно заганяють в рамки. Весь час я хотів побувати головним героєм однієї з ігор, в які я грав. Та одного разу мені випала така нагода. Мій знайомий, з яким ми частенько шпілили в Майнкрафт, розповів, що одна китайська компанія розробила шолом віртуальної реальності, але не такий, як ми звикли бачити. За допомогою цього шолома можна поглинути в гру, як в реальний світ. Відчути все не наче ти не в грі. Це мене дуже сильно зацікавило, та оскільки я міг собі це дозволити, то я одним з перших придбав попереднє замовлення повного комплекту цього шолому. Приблизно через місяць він був у мене. Я радів як дитина та хотів поскоріше його випробувати. Тому я розібрався з інструкцією та все підключив. Залишилось тільки натиснути на ось цю кнопку. І все. Вау, мене ледве не вирвало. Цього не було написано в інструкції, як і того, як звідси вийти. Тут була лише записка, в якій було написано: тобі потрібно перемогти все, що приносить цьому світові зло, та виконати всі цілі, які підказує твоє серце. Спочатку я не зрозумів, що це, да й не сильно задумувався. Мені було весело, і все. Юху! Всім привіт! Мене звуть Дайрос. І сьогодні доволі знаменна подія. Тому що я починаю своє перше проходження Майнкрафту з модами. Я створив свою збірку модів, в якій є дуже багато глобальних і цікавих модів, про які я навіть сам нічого не знаю. Тому будемо розбиратися разом з вами. Давайте почнемо з створення світу. Назвемо його так, як і називається наш з вами летсплей. Створюємо світ. Процес. Це не зважаємо на це. Це щось дивне. Не будемо в цьому розбиратися. Чекаємо, поки створиться світ. Так, заспавнулись ми доволі в дивному місці. Ой, якісь грибочки. Стрибок. О! Дивіться, це перша вже структура. Перша структура, яку ми знайшли, це, як ми бачимо з вами, якась вежа. Так, це в нас що таке? Це черв'як? Це черв'як? Серйозно? Я наношу лише один удар. Я навіть з одного удару не можу вбити черв'яка. Це що таке взагалі? Оу, це кістка. Ой-ой, а як туди підніматися? Туди підніматись не так просто. Зачекайте, як туди підніматись. Нічого собі там високо. Можливо, потрібно було блоки взяти, мені здається. Мені здається, потрібно було взяти блоки. Там дуже високо і дуже, не те, що небезпечно, а неприємно довго туди добиратися. Так, оп. О, чудово, ще трішки. Я вже бачу. Надіюсь, там буде щось цікаве. Я не просто так сюди підіймався. До речі, там є вода, тому я зможу піднятися. Я зможу піднятися доволі швидко. О, тут є, до речі, вейпойнт. Вейпойнт, тепер ми можемо сюди телепортуватися. Бачите, це цікаво, це дуже круто. Так, компас. О, не дуже, насправді, не дуже. Я думав, буде щось цікавіше. Ну, давайте заберемо сундук з собою. Давайте звідси будемо йти, тому що я тут не бачу нічого цікавого, так? Тут взагалі немає нічого цікавого. Давайте будемо звідси йти. Ми заспавнились не в дуже гарному місці. Степ якийсь. І знову ця башня. Надіюсь, що там буде щось цікаве. Так, все, я на кінець піднявся. Я витратив два ока. О, ось, чудово. Блін. Ну, чесно, це прям не дуже. Ось, на кінець я знайшов перший, я так розумію, біом з моду. О, я щось знайшов, цікаве, якраз вночі, звісно, але я його знайшов, якийсь будиночок, о, це село, чудово,
Це чудово, це прям чудово, це дуже чудово, тому що тут є дуже багато приколюх, які я зараз вам покажу. Так, тут щось цікавеньке є. Тут є ліжко, тому давайте перечекаємо ніч, тобто поспимо. І я зараз вам покажу багато цікавого. Що тут є? Що тут є? Перше, це назва села, тобто називається він Пеншоу. І ось це. Ось це дуже цікава штука, це дошка квестів. Це дошка квестів, в якій можна взяти якийсь цікавий квест. Вбити 4 скелета. Давайте його візьмемо і виконаємо цей квест вночі. І отримаємо за це залізну лопату. Чому б ні? Чому б ні? Навіщо крафтити, якщо можна виповнити квест? І цікаво, також тут є захисники, тому я тут в безпеці. Тут є захисники, які навіть мене зможуть захистити. Надіюсь, вони не будуть мене вбивати, якщо я буду грабувати трішки їх будиночки. Так, тут у нас є, дивіться, він тільки що молився. Він тільки що молився, ви це бачили? А, можу це взяти? Бестіарій. Що це таке? Так, цікаво, що це тут у нас? Угу, щось цікаве, щось незрозуміле. Угу, тобто тут є ось така руда. Тут є в нас срібло, це срібло. І з срібла можна зробити срібні інструменти та броню. Цікаво, а що тут в сундуку? О, тут є якісь манускрипти. Що вони нам дають? Я бачу, що це сундук. Ну, біом насправді мені не дуже подобається. Тобто, ну, не те, що він... О, що це? Ого! Флейта! Кінська флейта? Що? Це, до речі, артефакт. Цікаво, треба буде з ним розібратися. Взагалі тут є... О, дивіться, тут є вейпоінт. Чудово. Тут є вейпоінт. Це дуже зручно та не дисбалансно. Тобто, можна знайти вежу і з вежі телепортуватися. В будь-який момент. На мою думку, це дуже зручно. О! Icebreaker. Давайте спробуємо його вдягнути. Ого, ви бачили це тільки що? Дивіться. Просто я... Опа! Нічого собі. Але я... Трішки повільніше. Я на 10% став повільніший. Вони доволі гарні. О, вейпоінт. Чудово, вейпоінт. Рейзермур. Називається це місце, називається... О, як гарно! Які гарні дерева. Якщо б тут ще був якийсь шейдер-пак, то тут взагалі було... Але я дуже швидко помер. А, тут було тільки що... Тут було дві дошки завдання. А яке інше завдання, зачекайте? А, тут більше завдань було, а тут... Тут же більше завдань стало, чекайте, їх було менше. Давайте їх позабираємо всі. Будемо їх виконувати. Ну, давайте ці залишимо поки що. Будемо їх виконувати, і все буде чудово. Вони змінюються чи що? Зачекайте, а може тут і сундуки наповнюються? Так, а де тут був вейпоінт, зачекайте. Зараз буде ніч і буде дуже небезпечно. Потрібно знайти вейпоінт. Де він тут був? А, ось тут, здається. Ось тут вейпоінт був. Так, Рейзермур. О, мене телепортувало, чудово. Тепер потрібно забрати свої речі. І обережно спуститися, не так, як я зробив за тільки що. Так, трішки прогружається. І ось так, ось так. Я забув, що мене... Блін, а це погано. Ось це дуже погано. Моя їжа, дайте хоч їжу заберу. О ні, це дуже... О, дракон! Я знайшов дракона. Так, давайте обережно спустимось туди та спробуємо якось втікти від цих розбійників. Тут аванпост і дракон. Давайте подивимося на нього. Давайте просто поглянемо на нього. Він щось... Охороняє, чекайте. Швиденько заберемо манускрипти якісь. Так, мене... Тут був дракон тільки що, ви ж бачили самі. Куди він дівся? Ой, тут ще сундуки. Давайте будемо обережні, але заберемо і вдягнемо броню, щоб нас не вбили. Так, швиденько. Хлібчик, це чудово. Так, тут дуже багато сундуків, їх потрібно обов'язково залутати. Так, тут я вже все залутав. Тут манускрипти. Давайте їх заберемо. Можливо, вони дуже потрібні. Тут ще був, здається, сундук.
А тут золото тільки. Але тут був дракон, я його точно бачив. Навіть, можливо, зараз я перемотаю і покажу, що я його точно бачив тут. Куди він тільки дівся, це питання. Чудово. У мене прям завдань дуже... А, вони на хвилину... Вони... Я зрозумів, вони на хвилини даються. Блін, то я їх не виконаю, я їх не встигну виконати. Надіюсь, це буде щось цікаве. Тому що я знаю, що тут має бути якісь цікаві речі. Ну, таке собі. Можемо... Дивіться, що це таке. Дивіться. Це дракон. Це дракон. Це... Людяний дракон. Дивіться. Він зникає чомусь. Це людяний дракон. А він не вб'є, якщо до нього підійду? Я не хочу підходити, тому що тут немає вайпоінта. Але тут є сундуки. Ні-ні-ні, що це за звуки тільки що були? Тут є залізо, мені воно потрібне. І манускрипти. Я не знаю, навіщо ці манускрипти, але я хочу їх забрати. Тут є книжка. Книжка мені не потрібна, поки він мене не бачить. Срібний меч. Плюс 2 шкоди. До чого? Не зрозуміло. Ну добре. Що стільки що було? Ви бачили якогось хлиста тільки що? Це не хлиста, що це пливає. Дивіться, що це таке? Воно зупинилося. Що це за хлист? Мені здається, воно хоче мене вбити. Що це таке? Дивіться, там плаває щось. І мені здається, якщо я буду в воді, то воно захоче мене вбити. Дивіться, що це таке? Ні, і... Ти ж не вилізеш з води, надіюсь? Чи вилізе? Ні, воно вилізе з води! Не трогай мене! Іди в дупу, будь ласка, іди в дупу! Ой, дивіться від мене, іди від мене, блін, що це таке тільки що було? Поставимо тут вейпоінт, заберемо речі і підемо далі. О, тут же цікавіше, тут вже є книжка. Але також книжка не дуже потрібна, як на мене. О, ще один людяний дракон. Чи це той самий? Дивіться, ще один людяний дракон. Мені здається, якщо він не побачить, це трішки інший. Він мене ударить! Звісно, як я міг не догадатися! Ні, не треба. Ну почекай, ну не бей, не треба. Він мене побачив. Не обертайся, просто тікай, тікай. Тікай, дурень, тікай, блін. Він за мною летить. Може під землю. Що ж робити? Йомаю, ще цей дощ. Дощ і людяний дракон, ви знущаєтесь. Хоча... Йому пофіг на воду. Ну, ми будемо знати, що дракони не дуже любні, але... Їх можна приручити, як я знаю. Їх можна приручити, тобто на них можна політати. Але з тим, що в мене є зараз, я цього зробити не можу. Тому що мені здається, щоб його приручити, мені потрібно вбити маму дракона. Тому що мама дракона, звісно, зла по дефолту. Так, мені не подобається цей дощ, мені дуже сильно він... О, що це я знайшов? Це якесь кладовище? Що це таке? Ти сильний? Да, ти сильний. В нього дуже багато здоров'я. Можливо, я швиденько зможу залутати. Так, пів сердечка. І меч. Ні. Тікай, Діма. Я забрав меч, там були ще манускрипти. Та вони за мною летять. Вони швидкі, вони можуть мене догнати. Тікай, просто тікай. Мені не подобається цей дощ, мені дуже він не подобається. Я швиденько забрав сундук і втік. Я просто втікаю від всього, що мене переслідує. Вони ще за мною. А вони довго будуть за мною летіти, цікаво? Ви будете довго за мною летіти? Вони скрізь блоки можуть
пролітати, а я ні. Розумієте? І в мене зараз закінчиться їжа. Тут зомбі. Тут же почалась ніч. Все, мені хана, мені здається. А як мені від них втікти? Можливо, спригнути вниз? Ні, вони за мною. А, я вмер. Блін. Я знаю, в принципі, куди мені йти, але я зараз давайте посплю, щоб був день, і цей дощ на кінець закінчився. Я, здається, знаю, куди мені потрібно йти. Тобто, щоб забрати свої речі. Так, тут дракон. Тут. Да, тут дракон. І він мене дуже здалеку бачить. Це проблема. Давайте сховаємось від нього, можливо, він мене не побачить. Хоча в мене дуже мало здоров'я, мені потрібно краще вже померти та заспавнитися заново. Цікавий дракон. Та зір в нього хороший, дуже хороший, Разл Мармур. Блін, як же ж мені тоді його обійти? В сенсі, він же стереже цей... Він стереже вже цей вейпоінт. Ви знущаєтесь, він стереже вейпоінт. Все, тобто я туди ніяк не доберусь. Я не хочу, я хочу забрати свої речі. Там було не так багато, звісно, так, але... Там були артефакти, я хочу їх забрати, а як мені це зробити? Питання. Все, він розгромив Разл Мармур, він розгромив цей вейпоінт. Я не зможу туди вже потрапити. Так, давайте зробимо Кайло, та я трішки накопаю камню, щоб зробити піч. О, що це таке цікаве? Заруда. Це срібло? Зачекайте, це срібло. Дійсно. Давайте подивимось, що там є в цій печері, яку я знайшов. А там я чув скелетів та павуків. Можливо, ви мало що бачите, але тут змінені печери. Можливо, я знайду діаманти. Ого, багатько тут всього цікавого. О, діаманти, чудово. Чудово, я чую дуже близько зомбі, але я хочу забрати свої діаманти. Чудово. Що ось це таке? Сапфір. Сапфір. Так, я... О, тут є вежа. Чи це я був в цій вежі? Зачекайте. Ну, здається, я не був тут. Все, дракони, начувайтесь, я з... Я просто зможу від вас швидше втікти. О, wall jump. О, чудово. Так, wall jump — це один з зачарувань на чобітки, я так розумію, з допомогою якого я зможу збиратися по стінам. Це знову це кладовище. Давайте все-таки спробуємо його. Та тут неподалік є, до речі, ця штучка, тому я зможу забрати свої ресурси. Просто швиденько. Все, все забрали і тікаємо. Що мені зараз потрібно зробити? Це втікти. Але мені здається, що я не зможу цього зробити. Треба відрегенуватися і дати їм по голові. На тобі. Думаєш, я тобі нічого не зроблю? Гівнюк ти такий. Думаєш, я тобі нічого не зроблю? Все, все. Зрозумів мене? Гівнюк. Давайте подивимось, як зробити сумку. Тут можна зробити бекпак. Давайте поглянемо, як його можна зробити. Ось, бачите, які тут є бекпаки, і тут є звичайний бекпак. Він робиться з золота, з сундука, з спального мішка, шкіри та... Ось такої штучки. Мені зараз потрібно тоді лопату. Хоча для того, щоб зробити декілька скла, багато піску не треба. Шкіра. Здається. Ось це. Ні-ні, тут був спальний мішок. Ось тут це. А по бокам, здається, було ось це. Так, чудово. О-хо-хо. Я можу його поставити, він буде як сундук. Давайте сюди покладемо речі, тобто руди всі. А що це таке? Ого, що це тут таке? Це змія! Тікай! Якась трьохголова змія. І вона ще захищає. І мені здається, що вона дуже... Що таке?
Що це таке? Ідіть у дупу, ідіть у дупу, що це таке? Що це таке? А йдіть, ви знаєте куди? А я можу якось втікти від них? Давайте трішки відплимемо вперед і без швиденько. Тікаємо. Тікай. Там щось є, давайте туди втечемо. Быстро, швидко. Не чіпать. Вони тут всюди. Іди до дідька. Гівно собаче. Що це таке? Тут немає хоч вікна ніякого. О, діамант! Ой, тут є багато чого цікавого і потрібного, як на мене. Ой, ще й пластинка є. Ой, тут так багато цікавого є. Тут прям дім. Можливо, нічого будувати не потрібно. Вони тут досі. Блін, мені тут, звісно, подобається, да, будиночок, але мені здається, тут буде не дуже, дуже небезпечно жити. Неподалік тут. Так, давайте збережемо ці координати, щоб, якщо що, то я зміг сюди повернутися потім. Жабка! Угу, жабка, дивіться. Наскачить. Привіт, жабка. Рок. О! Муха якісь. Ви чуєте цей звук? Ви чули тільки що? О. Важіль. Якийсь важіль, ще якийсь важіль. Щось відкрилось. Так, потрібно бути дуже обережним, тому що... Мені здається, тут може бути небезпечно. Я впевнений, що тут небезпечно. Щось таке... Що? What the fuck? Що це тільки що було? Ну, забирати там речі дуже нерозумно, мені здається. Але я хочу їх забрати. Дай мені свою їжу. О, ключ. Void key. Ого, це цікаво. Це треба мені залишити тут, мені здається. О, там село. Чи що це? Так, тут село неподаліку. Це ж село, так. О, чудово, можливо, я тут зупинюсь і зараз заберу, піду свої речі. Entering Glenifaron. Якось щось незрозуміло, щось буде. Тільки що щось сказав, respawn point поставив тут. Так, я поки що це заберу. Драконова кістка тут є. Йду просто з буханкою хліба до медузи. Рони, чому б ні? І все, не дивитися її в очі, головне. Не дивитися, ні в якому випадку не дивитися її в очі. Може якось її виманити? Статуя? А, це я в статуї. Ух, все, я в безпеці. Знаєш, там шипить, блін, зміюка. Так, треба валити звідси. Треба 100% звідси валити, тому що я її не вб'ю. Я навіть якщо на неї не дивлюся, то вона, здається, мене просто вбиває. Залізні броні. А, до речі, мою броню, я так розумію, все, вона зламала, я так розумію, тому що її немає чомусь. Тут є квести, так? Тут є кросбоу, флінт 20 і... Кріперів? І ще кріперів. Давайте так зробимо. Давайте викладемо якісь речі. Поки що давайте, де ми будемо. Я взагалі хочу ось тут. Ось тут збудуватись. Тобто тут є невеличкий степ, тобто рівнина. І тут буде... Що це таке? А це що таке? Тут когось вбили? Що це таке? Якийсь ріг? Жаба? Ти вбила когось? Давайте, можливо, зараз візьмемо квест все-таки. Тут багато, бачу, мобів є. Давайте візьмемо квест. І спробуємо його виконати. Взагалі, як це буде діяти. Тут по мені стріляє скелет. Ти що? Давайте спробуємо його виконати. Ой, тут змінилися вже квести. Давайте ось це спробуємо. Давайте будемо рівняти потрішки.
трішки будемо рівняти. Давайте виберемо висоту. Мені здається, що це буде ось ця висота. Тобто ось тут. Це ми зараз рівняємо. Як що ти тут робиш? Ти що, колонізуєш моє місце для дому чи що? А ну кажи, дивіться. Тільки дивіться. Або він не захищає. Якщо захищаєш, то добре, то можеш тут постояти, тому що скоро буде ніч. Ті, що взриваються. Що це таке? Це не кріпер. І мені здається, він явно недобродушний. Головне, щоб цикл... Що він робить? Він когось їсть. Він когось їсть. Отак він з'їсть мене, якщо я до нього підійду. Ха-ха, я не буду до тебе йти, тим більше. Та більше я до тебе йти не буду. До побачення. Ой, маленький павучок? Small spider? Що? О, кріпер, чудово, йди до мене. Все, я виконав квест. Все, тепер я йду до цієї дошки. Виконуємо квест, мені дали спектральні стріли та емеральди. Ну, чесно кажучи, не дуже багато цікавого, насправді. Можливо, я можу пропустити грозу? Ну, зараз гроза. Да, блін. Як я можу не пропустити? О, в мене була їжа. Так, виявляється, в мене була їжа. Тут ще більше квестів з'явилося. Дивіться, тут ще більше з'явилося квестів цікавих. Так, я трішки вирівняв територію, тобто тут вже можна щось будувати буде. Єдине залишилося трішки збільшити, мене бісять ці звуки павука, де він тут знаходиться. Трішки буде тераформінг зробити, тобто спустити це вниз і все. Але я вже можу тут щось будувати та робити якусь першу свою базу. До речі, тут можна буде поторгуватися з жителями. Поки що сундуків я ставити не буду, тому що я планую зробити якийсь склад та вже туди зберігати свої ресурси. Тому поки що сундуком в мене буде ось мій рюкзачок. Він може в будь-який момент, тобто я можу його взяти і перемістити в інше місце. Тому я буду вже, мабуть, закінчувати на цьому. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, якщо вам подобається такий формат відео, тобто якщо подобається виживання з модами. Слідуюча серія буде дуже багато всього цікавого. Я планую розібратися з деякими модами, тобто як мені все-таки вбивати цих медуз, тому що для цього потрібно, не знаю, навіть незарітова броня, мені здається, буде слабкою. Тому що якщо з залізною, мені навіть ніякого шансу, тобто не з двох ударів, а саме з одного, виносять звичайна медуза, я вже мовчу про інших мобів, які тут можуть бути. Тому, мені здається, треба розбиратися з модами. А всім дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі, а всім до зустрічі, бувайте!